На календарі спекотний серпень, але саме зараз час перевірити свою готовність до зими. Попри війну, тепловики активно готуються до сезону. Ремонтують обладнання та мережі, та клопотів додає загроза обстрілів. Тож місцеві громади адаптують свої комунальні системи під воєнні виклики. Чому наступна зима може виявитися ще важчою за попередню? Та як до цього підготуватися? Дивіться далі в сюжеті. Готуємося до зими. Україна наближається до свого другого опалювального сезону в умовах повномасштабної війни. І попри всі виклики, накопичує необхідні запаси газу. «Нафтогаз» активно закачує газ в підземні сховища. Ця робота виконується штатно. Вже нам вдалося забезпечити 12,4 мільярди кубометрів блакитного палива. Наша мета – 14,7 мільярдів до старту опалювального сезону. Інтенсивно працюють і тепловики. У Новояворівську, що на Львівщині, замість старих і ржавих труб, нині прикладають нові, сучасні. Вони мають вберегти від величезних втрат тепла, яке раніше в буквальному сенсі йшло в землю. Нові трубопроводи попередньо ізольовані відрізняються тим, що в них набагато нижча теплотрата, майже нульова. Для споживачів це буде покращення, тому що ми будемо подавати теплоносій без втрат температури в магістральних мережах. Та до настання холодів тепловики мають не лише відремонтувати зношені чи пошкоджені тепломережі та обладнання, а й сформувати запаси, що знадобляться у випадку аварій. На даний момент стан підготовки до опалювального сезону 60%. Основне обладнання готове практично вже на 90%. Активно накопичуємо аварійні запаси для того, щоб під час опалювального сезону не було проблем з необхідними запчастинами. Фактор безпеки ключовий у підготовці до наступної зими, констатують тепловики. Тому захисту персоналу та обладнання приділяють особливу увагу. Та попри важку працю тепловиків, наступна зима обіцяє бути не легшою за попередню. Адже Росія може посилити свій терор проти української енергетики. Тож громади мають бути готовими і до аварійних відключень. Аби вони не були критичними для людей, міста закуповують резервне паливо, генератори та мобільні котельні. Вони корисні тим, що пересувні, виробляють одночасно і електрику, і тепло. А ще можуть працювати як на газі, так і на альтернативному паливі – деревині. Ми закупили дві котельні, модульні котельні, які можуть працювати на деревині. Ці котельні для того, щоб у разі, не дай Бог, газу нема, чи в лікарні якийсь випадок, ми знімаємо котельню, протягом там доби змонтували і подали тепло. Не менш важливим є й підвищення рівня енергоефективності. Добре утеплений будинок довше зберігатиме тепло навіть у випадку аварії на котельні чи мережі. А індивідуальний тепловий пункт дозволить споживати тепло значно ефективніше. За останній період нам вдалося встановити 10 індивідуальних теплових пунктів, що дає можливість економити до 30% на оплаті за споживання енергоносіїв. І це дуже важливо для людей. Споживати економно закликають і людей із індивідуальними газовими котлами. Тож буде не зайвим зробити профілактику наявного обладнання, а то й установити ефективніше. А ще варто якісно утеплити житло. Такі інвестиції в енергоефективність обов'язково окупляться. Незважаючи на те, скільки в країні газу, ми маємо дбати про енергоефективність. Будь ласка, підготуйте всі свої оселі таким чином, щоб ми були готові до наступної зими і мали можливість заощаджувати газ. Це не тільки впливає на об'єм ресурсу для країни, це впливає на ваші платіжки. Олексій Савіцький та Мирослава Прокопюк. Факти СІТВ. Єдині новини.